людям, які оформляють субсидії, які зараз завантажені, необхідно збільшити заробітну платню. 56 мільйонів ми додатково виділяємо на це. Вкотре хочу подякувати Укрпошті і персонально міністру Андрію Пивоварському за те, що 2 мільйони ви ще й передбачили фонд спеціальний для премій для працівників Укрпошти. Значить, вчора Укрпошта мене проінформувала про те, що практично всім домогосподарствам вже рознесли знову заяви про субсидії в спрощеній формі. І я дякую цим людям, які не виконують просто механічну функцію. Вони ще й спілкуються з людьми, пояснюють, і цифри говорять самі за себе. Уже 2,8 мільйона домогосподарств на противагу 450 тисячам, які були в минулому році.